У 1943 році військово-морський інженер Річард Джеймс розробляв спеціальні пружинні підвіски для підтримки та збалансування таємного спорядження на судах. Коли одна з пружин випадково впала з полиці, вона продовжила переміщатися вниз по сходах. І Джеймс вже вдома виготовив ще один пристрій, щоб побавити дітей. Іграшку зустріли на ура! Він узяв кредит розміром $500, щоб почати виробництво, і заснував James Spring & Wire Company. Ім'я «Слінки» для нової іграшки вигадала його дружина Бетті Джеймс. Близько 300 мільйонів іграшок було розпродано з тих пір.